Локус. Слідами руїн. Київщина. Історично-етнографічна частина українського Полісся, витоки заселення якої губляться у глибині сторіч. З давніх часів вона була і є своєрідним перехрестям світів. Саме на цих землях кілька тисячоліть тому трипільці вперше в Європі засіяли зерна відомого нині на весь світ українського хліба. Феномен трипільської культури досліджують з 1896 року, з моменту відкриття перших археологічних знахідок в селі Трипілля Вікентієм Хвойкою. На Київщині творилося і утверджувалося осереддя сучасної української культури, духовності та історії, формувались витоки нашої державності. На території нинішньої Київської області в першому тисячолітті нашої ери сформувалося ядро східнослов'янського етнічного масиву, наслідком чого стало утворення могутньої ранньофеодальної держави Київської Русі. Сьогодні тут налічується 137 пам'яток архітектури національного значення. Під охорону держави взято 5430 пам'яток історії та культури. 26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна катастрофа ХХ століття. Аварія на Чорнобильській АЕС, внаслідок якої на території Київщини утворилась сумнозвісна 30-кілометрова зона відчуження. 16 листопада 1988 року Іванківський та Чорнобильський райони Київської області об'єднані в один Іванківський район з центром у селищі міського типу Іванків. 27 лютого 2022 року у селищі міського типу Іванків внаслідок удару Російської Федерації згоріла будівля Іванківського історико-краєзнавчого музею. Музей з власної ініціативи заснував у 1980 році мешканець села краєзнавець Петро Зінченко. Офіційне відкриття відбулось вже 1981 року. Першим директором став Віктор Йова. Петро Зінченко сам оформлював вітрини з експонатами, консультувався з істориками та працівниками інших музеїв, а також власноруч розмальовував стіни, виготовляв копії деяких артефактів, зокрема, давніх половецьких баб. 1993 року Іванківському районному історико-краєзнавчому музею надали значення народного. 2009 року приміщення музею капітально відремонтували, оновили та відреставрували наявну колекцію. В музеї зберігалося 410 експонатів, що репрезентували місцеву флору та фауну, відносилися до періодів Другої світової війни та Чорнобильської катастрофи. Гордістю музею була колекція художніх творів української народної художниці в жанрі наївного мистецтва Марії Приймаченко, які, за свідченням дирекції, вдалося вивезти з приміщення напередодні руйнації будівлі. Локус. Слідами руїн. Іванківський історико-краєзнавчий музей, який знаходиться в смета Іванків в Київській області. І, очевидно, в нього була своя історія заснування, тобто є певний формат комплектації збірки, який почався в 80-му році, і ініціатором і автором був Петро Зінченко. Це не професійний краєзнавець, а аматор, який консультувався, і знаємо, що там було близько 400 експонатів. За виключенням робіт Марії Приймаченко, які вдалося вивезти, там все згоріло, тобто під час бомбардувань 27 лютого 22-го року, так, коли власне москалі захоплювали Київщину. І тут у мене до цього ставлення, тобто є вже наказ президента, здається, про відновлення цієї локації, цього локального музею. От, і в мене ставлення до цього двояке. Чому? Тому що я працюю більше 20 років в музейній галузі, і я розумію, що це найбільш депресивна галузь. В сенсі інновацій, в сенсі мислення і в стосунку до взагалі мейнстріму сучасного світогляду. Так?
Тому, коли мені кажуть, що відкривають новий краєзнавчий музей, а ще якщо він буде за методикою 80-го року, тобто періодизація там є від давніших часів, включаючи Другу світову обов'язково і так далі, от. Ну, зрозуміло, що є дуже три великі питання. Перше, а що в сучасному розумінні таке історико-краєзнавчий музей? Є питання того, що, на жаль, ну, сучасні музеї це роблять, так, і я свого часу працював в музеї, де був такий проєкт, і це робили, це моніторинг культурно-мистецького середовища, тобто самого, чи потрібен їм цей музей, так? Або, наприклад, чи є закладений потенціал як туристичного об'єкту. Зрозуміло, що він на дорозі на Чорнобиль, так? І там обов'язково була чорнобильська тема і так далі. От. Але ми живемо в добу метамодерну, де людина роздерта між багатьма завданнями, от, де свідомість дефрагментована. Так? От. І в цей час такої розпорошеної свідомості раптом з'являється нова локація за старим форматом історичним. Тобто, чи треба вона? Очевидно, що ні. Будинок ніякої архітектурної цінності не собою не представляє. От. Ну, по тому, що я бачу по фотографіях, так? Тому це радянська споруда, в якій зроблений євроремонт. Так? Але на тому місці колись містився панський маєток. Залишків від нього, очевидно, немає. Так? Тобто, робити повну реконструкцію будівельну, ну, це кіч. Так? Тобто, в світі ніхто це не робить. Очевидно, мусить бути, ну, перш за все, моніторинг. Друга річ – це абсолютно новий підхід до історії, абсолютно новий підхід до краєзнавства, як предмету музейного. Так? І очевидно, що коли пишеться в краєзнавчому музеї найцінніші твори були Примаченко, і тут питання, який профіль був музею? Тобто краєзнавчий, художній чи інший, так? От. І власне, тобто, моя думка така, що однозначно відповіді я дати не можу. Тобто відповідь, чи музей потрібен, повинні дати не експерти, а холоднокровний професійний моніторинг. Щодо формату, як має виглядати музей, дуже багато, скажімо, маркетингового дослідження. Тобто, як він має виглядати, який меседж він повинен нести в суспільство, і які цільові групи він буде охоплювати. Так? Ну, а третє, питання стоїть до Марії Примаченко. Суспільство, мистецька спільнота, експертна і світова оцінку цій творчості дала. Так? Якщо Примаченко є в середовищі і власністю цього музею, значить вона повинна, ну, якесь знайти там відображення. І, очевидно, нова концепція повинна торкатися творчості Примаченко.